Вітаю, друзі! І сьогодні я на такій чудовій водоймі. І я не скажу, що тут прям дуже багато риби, що її можна ловити тут мішками. Але кожну весну тут спалахує справжнє буйство природи. Все співає, все бігає, все повзає. Рослинність підіймається. І ось це така досить дика така водойма, яка приваблює мене ось саме своїм буйством природи. І змушує кожного року знову і знову повертатися сюди. Тож сьогодні буду багато, мабуть, знімати природу, буду, звісно, і рибалити, і насолоджуватися чудовим сонячним днем. По плану зранку хочу спробувати половити щучку, вона тут якось не дуже зараз клює. Також взяв другий комплект для нано-джига, для всяких приманочок до грама. І якщо з щучкою буде не все добре, то вже візьму той комплект і буду спробувати щось ловити на нього. А ввечері хочу половити смачненького і дуже багато. Дуже буде видовищна риболовля, я сподіваюся. Рибка буде невеличка, але клювання ось ці я спробую зняти прям дуже крупним планом. І буде дуже цікаво, впевнений. Головне, щоб не здійнявся сильний вітер, бо тоді це все перекреслить мої плани. Отже, зараз збираю свій перший комплект щучий. Він теж ультралайтовий, але сьогодні це буде щучий комплект. І починаю рибалити. Так, потрібно одягати чоботи, бо все в абсолютній росі, все абсолютно вологе. І я пройшовся буквально кілька метрів, і вже в моїй кросівці мокрі. Опа! Ой-ой-ой! Як класно гупнула. І це щучка, це досить... Вау, класна щучка, ви подивіться. Дуже гарна така рибинка. Ось, дивіться, друзі, яка рибка. З першого місця десь, з другого, з третього закиду. Ну, пощастило, чи може кльов сьогодні є. Я сьогодні хочу взяти трішки рибки, але щоб взяти щучку, її ж треба спочатку поміряти. Тож давайте зараз покладемо її на лінієчку. Хоча ні, спочатку дістанемо приманочку. Я почав ловити з... Дивіться, як вона ковтнула. Так ось, я почав ловити з такої маленької... Що це у мене таке? Застібка відстібнулась, уявляєте? І рибка залишилась там, а грузик залишився тут. Ну нічого, зараз ми це виправимо. О, є. Так ось почав ловити з такої приманочки. Тут 2 дюйма на 2 грамах. Така окунево, скажімо, щуча тема. І окунець може клюнути.
І щучка, як бачимо, не пропускає. Чому з таких маленьких я приманочок починаю? То щоб зрозуміти, чи буде тут проявляти активність окунь. Бо окунь в цьому році тут закрив рота взагалі, наче його тут і немає. Але ось раптом сьогодні він буде проявляти активність. І ось саме починаючи з маленьких приманочок, ми можемо зрозуміти, чи активний окунь і в той же час, чи активна щука. Якщо клювань окуня не буде, будуть клювати щучки, то ми вже збільшимо приманочки і будемо ловити щуку. А ось якщо буде окунець ще клювати, то вже будемо думати, що нам пріоритетніше. Щучка, окунь. Ну, давайте поміряємо її. Так. І що в нас виходить? Ось так, до речі, правильно міряти. Не увесь хвіст, не плавець зачіпати, а саме ось до початку плавця. І до початку плавця в нас виходить 45 сантиметрів. 45 сантиметрів – це незалікова щучка, за новими правилами. Я з цим абсолютно не згоден. Я би ліпше відпускав великих щук, а ось таких забирав, але правила є такі, тому цю рибку ми відпускаємо. Так, зараз зміню приманочку. Поставлю вертик і дообловлю це місце. До речі, щодо розміру, ось, як на мене, то все ж таки, ну, було би правильніше відпускати саме великих риб, таких, саме більших риб. А щучки такі в районі кілограма, то можна було б і забирати, тому що все ж таки велику рибину піймати завжди приємніше, велику рибину ловити завжди хочеться, і велика рибина дає більше потомства. А ось ці правила, що щуку можна забирати від не менше 50 сантиметрів, то це вже досить солідна рибинка. І я таких, чесно кажучи, завжди старався навіть відпускати. А зараз ось все навпаки. Ну, не дуже мені це подобається, ну так ось є. Так ось є. Можливо, колись щось і зміниться. Глибина тут зараз в районі 2 метрів. Я джигую по дну. Дно, в принципі, чисте. Дуже ось багато комашні, ви, мабуть, бачите, літає. Просто все тут в цій комашні. Але вона не кусається. Це великий плюс. Бо якби вона ще й кусалася, то, мабуть, би я вже поїхав кудись додому. Окунця, до речі, я не обнаружив поки що. Маленькою приманочкою оббив це місце, не було окуня. Ось та одна щучка зреагувала. І тепер перехожу на крупніші приманочки. Не хочу починати обловлювати точку з великих приманок, тому що окунь, ну, він може і насторожитись якось, і в нього може апетит пропасти. Коли ми з маленьких приманочок починаємо обловлювати точку, то у нас є значно більший шанс поймати і окунця, і щучку. Ну, а якщо щучку не спіймали на маленькі, то ми ось переставляємо щось більше, ставимо і вже ловимо щучку, якщо вона, звісно, тут є і в правильному настрої. Подивіться, ось, до речі, скільки головастиків. Просто жах, дивіться. Оп, попливли, попливли. Тут їх просто кишить. Ось ви подивіться, скільки їх тут. Це ж чудовий корм для того ж таки окуня. Може тому він і не клює тут. Бо їжі йому тут просто таки вистачає з головою.
Ось і вона. Гарна рибинка, знову гарна. Можливо, навіть залікова. Ну, ви бачили, де клюнула. В принципі, там провести я міг тільки вертик і міг провести. Між отіми очеретинками. Вона сиділа. Ні, це теж не залікова рибинка. Непогана, але не залікова. Ну, дивіться, як сьогодні так жадно ковтає риба приманки. Ось, повністю всередині вертик. Зараз ми його дістанемо. Акуратно він зачепився. В принципі, дуже легенько. Навіть не пошкодив нічого. Ось так. Ось такий синій колір спрацював. Щучка знову в районі 45 сантиметрів десь. Ну, давайте і до лінієчки прикладемо. Глянемо. Ось так. 44 сантиметри. Трішки менша навіть, аніж попередня. Але досить приємно. Нарешті вона клюнула, тому що довго я ходив і не міг нічого піймати. Хай пливе. Підростає. Є дуже велике бажання вже переключитися на ось ту смакоту, яку я хочу багато сьогодні наловити. Я бачу, вона поверху прямо ходить, її багато, і вона б зараз клювала чудово. Але залишу її все ж таки на пізніше, ще половлю щучку. Подивіться, яка прикольна. І що цікаво, вона майже не боїться мене. Мені вдалося підійти до неї менше як на метр. Зараз спробую швиденько щось піймати і погодувати її. Може, зголодніла? Оп, забрала і сховалась. А дякую. Ух, ви подивіться, які чагарі. Як тут бобри постаралися. Прям ось повалили дерево ціле. Раніше тут воно не лежало. А тепер спробую ще підлізти під ним. Ось так. Ух ти. Що це в нас таке? Ви подивіться, який велетень. Ось на цьому озері багато ось таких великих раликів. Це справжні місцеві ахатини. Дуже великі ралики. Більш ніде я таких і не зустрічав, здається. Якби ще тут трофейні рибини були, було б взагалі чудово. А так поки що тільки ралики. Ну, добра ахатина. Іди туди в холодочок. Підростай. Я пішов шукати все ж таки трофейних риб.
Ого! Ось вона. Перемістився я на річечку. На річечку, бо щось на озерах зовсім перестало клювати. І ось таку щучку піймав тільки що, зовсім маленьку. До цього були і клювання, але витягнути не вдавалось. Це перша така, яку вдалося витягнути. Дуже цікаво, ось тут на річці зараз багато червонопірки плаває плотви. І я вже навіть розмотав другий комплект для нанджига той ще. Навіть кілька рибинок піймав. Рибка б ловилася, і ловилася б гарно, але боковий вітер і досить сильний вітер не дає взагалі зробити проводку, тому поки що ось такий облом. Нано-джиг все ж таки 0,5 грамів потрібно, навіть менше, краще 0,2 грами ставить. І на такому вітрі ну ніяк не половиш. Можливо, десь знайду якийсь закуточок і вдасться там половити. Тому що ну, активність рибки мене порадувала. Я ось був такий проміжок часу, коли вітер притих, і я за хвилин 5 піймав 3 червонопірочки. Тож, сподіваюся, ще сьогодні вдасться мені половити без цього набридливого вітру. Ну, а поки буду пробивати щучку, можливо, ще щось і піймаю. Зараз 2 години пополудню, розходився сильний вітер, ну, мабуть, 6 метрів вже і є. І я шукав довго містечко, де б мені заховатися від цього вітру, аби половити рибку. І ось одне місце я знайшов. Тут досить затишно, вітер мені в спину, а найголовніше, тут є ось та риба, яка мені потрібна. І зараз я спробую її половити. Ставлю ось такий 0,55-грамовий хлюпик, повідець сантиметрів 30 і опарик. Зараз закину і спробую щось тут піймати. Ой-ой-ой! Відразу, ви бачите, не прогадав. І така гарна рибинка, верховодочка піймалась. Ось такої рибки я хочу піймати дуже-дуже багато. Я її забираю з собою. Минулі рази в мене виходило тут ловити по 100 і більше штучок. Тоді, правда, було тихше, я в інших місцях ловив. І там рибки було набагато більше. Тут все ж таки місце таке досить локальне. І популяція її явно менше. Поставив дуже тонесенький шнурочок, дуелевський заван, розривною нагрузкою десь близько 1 кг, аби ось цей 0,5-грамовий хлюпик можна було нормально кидати. Так ось, чому ж я вирішив ловити на хлюпик, а не на поплапопер? Справа в тому, що верховодочка, вона особливо в стоячих водоймах, як тут, вона досить обережно себе поводить. І навіть маленький, оп, є. Ай, зірвалася. Ну, нічого. І навіть маленький поплапопер, коли ми ставимо, вона насторожується і клює значно гірше, аніж на ось цей хлюпик. Тому ось цей 0,55-грамовий хлюпик – це справді така зараза, яка збирає всю рибу. На нього просто, ось пам'ятаєте, окунів я ловив по осені теж. Такі невеличкі окуні, але як вони збиралися на цей хлюпик, це був капець. Верховодку збирає, червонопірка теж дуріє від нього. Ну, тільки що нам потрібно? Дуже тоненький шнурочок, щоб ці 0,55 грамів могти кудись закинути туди, куди нам потрібно. Перейшов я на інше місце, тут концентрація рибки
краще. Вітер більше в спину, хоча все ж таки буде складновато. Ну, буду вже доловлювати тут. Думаю, тут буде веселіше. Ловлю я сьогодні на живий опариш. Тут така справа, що я завжди кажу, живий опариш – це зло, це погано, але ух, яка гарна. Ну, тут рибка значно більше. Але щоб наловити дуже-дуже багато верховодки, саме верховодки, не червонопірки, а верховодки, і на стоячій водоймі, то потрібен все ж таки живий опариш. Бо на стоячих водоймах якось верховодка дуже і дуже така вона капризна. Якщо на течії вона хапає силіконовий опарик непогано, то ось тут вона прищіпується, придивляється і ловиться на силіконовий опарик, але так, щоб наловити багато, то це буде непросто. Ну, знову ж таки, це стосується стоячих водойм. Але, тим не менше, хоч я ловлю і на живий опариш, я ловлю активно. Тобто я постійно роблю хлюп, після хлюпа я роблю паузу, секунд 5-10 зробили паузу, якщо не клюнуло, зробили ще один хлюп, і хлюп такий, знаєте, легенький, так хлюп, щоб він, ой, зразу є, знову сільодина справжня, дивіться, яка сільодина, зачепилась сільодина, о, все, є, ось така сільодина в нас спіймалася. І так, ось як зараз на приземленні, чи саме на під час, після хлюпа, рибка клює дуже часто. Так, друзі, буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Ось насунуло, так сильно насунуло на дощ. Вітер шалений просто. Риба клює теж дуже, ну прям тут такий косяк цієї верховодки зібрався, що вона клює і не дає, ось так, і не дає піти додому. Ще, може, я якусь годинку половлю, може, не половлю, буду дивитися по погоді. Ну, а в цілому, сьогодні все пішло по плану. Зранку була щучка, ввечері верховодка. Ось, якби на кожній риболовлі все йшло ось так по плану, як сьогодні. Ось така гірка із верховодки вийшла. Це десь за 1,5-2 годинки. Зараз, справді, у верховодки такий чи переднерестовий, чи нерестовий жор. І я кожну весну ось намагаюся не пропустити цей жор і половити саме ось цієї смачної, невеликої, але смачної рибки. Добре, друзі, така риболовля вийшла, було класно, природа буяє, весна, рибка клює. Не часто в мене виходять відео, не часто я буваю на риболовлі, але думаю, ще побачимось. Тому до зустрічі!